До 200 гектарів збільшилася площа пожежі лісу біля села Сорокошичі Козелецького району. Як сказав Суспільному речник управління ДСНС в області Олександр Івченко, щоб загасити пожежу, авіація скинула 48 тонн води. Пожежу гасять 180 людей та півсотні одиниць техніки. А ці кадри відзняли військовослужбовці у лісі між Десною та Гончарівським. Висота вогнища там сягала більше 40 метрів. Гасити займання допомагають і військові. Про це Суспільному розповіла начальниця прес-центру оперативного командування «Північ» Олена Мокринчук. Нагадаємо, ліс загорівся біля села Сорокошичі Козелецького району 2 дні тому. Причину пожежі наразі встановлюють.